Цьогоріч в Україні вперше відзначають День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Відповідні заходи відбулися і в Одесі у Прохорівському сквері, де міститься меморіал жертв Голокосту і алея праведників світу. Офіційні особи області та міста, представники єврейських організацій, а також нащадки тих, хто переховував юдеїв, під час своїх промов відзначали, наскільки важливо зберегти пам'ять про ті жахливі часи для запобігання повторенню страшної трагедії. Это наша общая история. И если мы не будем помнить о том, что было вчера, у нас не будет будущего. Есть разные герои. Кто-то с оружием в руках воевал на фронтах. Кто-то в мирной жизни спасал людей от пожаров. Кто-то спасал людей, которые тонули, а кто-то спасал людей, которых выдавали. Поэтому это все герои. В Україні до цього дня праведниками народів світу були визнані 2659 осіб, 250 з яких жили в Одеській області. З кожним роком ця цифра зростає, адже досі інформація про долю багатьох рятівників єврейського населення порушиться на полицях архівів, передається з вуст в уста, тобто є офіційно незафіксованою. До пам'ятної дати українські науковці підготували 26 таких історій з різних регіонів країни. Олімпіада Даніль Янсвіт тепер єдина жива праведниця світу в Одесі. На час війни ще зовсім молода дівчина, маючи батька-інваліда, приховувала єврейську родину. До пам'ятного дня її правник отримав відповідні документи і медаль. Ці люди дійсно не думали о собі, не думали о том, як захистити себе або спасти себе. Вони думали о том, як спасти інших. І нам зараз дійсно треба зберегти цю пам'ять. Нам треба не допустити того, щоб історія переписувалась. Нам надо сделать так, чтобы действительно память про этот героический поступок, про этих великих людей жила дальше. Незабаром в Одесі має з'явитися вулиця, названа на честь праведників народів світу. Є навіть конкретна пропозиція, яка вже обговорюється певний час. Далі слово за історико-топонімічною комісією та сесією міськради. Улицу планируют Краснослободскую сделать праведники мира. Практически во всех областях и центральных городах Украины уже появляются эти улицы на протяжении последних 3 лет. Краснослободская была выбрана, потому что она достаточно длинная, и там же очень много проживало действительно во время военного времени, и до войны же проживало много евреев, и поселения были. Поэтому, конечно, это было бы очень правильно, если все-таки согласились на эту улицу и переименовали ее в ближайшее время.